Розглянемо, як поділити на розрядні одиниці. Щоб проділити кругле число на 10, треба відкинути справа по нулю одному. Відкидаємо 1 і 1. 5 поділити на 1, дорівнює 5. Щоб кругле число поділити на 100, треба відкинути. 2 нулі. Знову ж таки, у нас вийшло п'ять поділити на один дорівнює п'яти. Ще один приклад. П'ять тисяч поділити на сто. Дійсно, нам треба відкинути у сотні два нулі. І в п'яти тисячах відкинути два нулі. Залишається 50 поділити на 1. Це дорівнює 50.